Марійка – переселенка з Харкова. Із самого дитинства має алергію на рослини та певні продукти. Алергія в мене на амброзію, а ще в мене алергія на шоколад, на полуницю, на цитрусові. Мама Марійки каже, що вперше алергію помітили, коли дівчинці було 8 років. І тоді обрали неправильну тактику лікування. Жорсткі дієти були, де не можна нічого було їсти. А взагалі-то можна, просто треба обмежувати кількості там печива, солодощів. І от зараз, коли переїхали до Закарпаття, весна стала ще більшим випробуванням для дівчинки. Адже наш край багатий на рослини, а тому і алергічних проявів тут побільшало. Саме тому звернулись до місцевого лікаря. Починаю пускати пилок – це береза, ліщина і вільха. Ці дерева вже цвітуть, наприклад, цей період повним ходом, і хто має алергію на пилок саме цих дерев, вже алергія має повністю загострення. В кінці квітня зацвітають в'яз, клен, ясен, тополя, верба. У травні – бузок, яблуня, дуб, хвойні дерева. Серед дерев найбільш значущим алергеном є пилок берези. Пізніше всіх зацвітає липа в червні. Алергія має декілька чітких проявів, після яких варто звернутися до лікаря. Це є закладеність носа, чхання, ринореї, тобто слизове відділяємо з носа, свербіш у носі, це є прояви алергічного кон'юнктивіту, сльозоточивість, свербіш в очах, це є головні болі, загальний стан порушений. Можливо, ця алергія опускатися нижче, тому з'являється потім кашель, навіть може проявлятися задишки в таких випадках. В основному це респіраторні прояви, але у деяких випадках можливі навіть і подразнення на тілі. Це різні алергічні дерматити, висипки, кров'янки. Це все характерно для таких алергій. Щоб полегшити свій стан, люди часто використовують медикаменти. Але варто пам'ятати, що антигістамінні засоби не лікують саму алергію. Вони знімають або зменшують симптоми. Лікування алергії – це окреме питання. Коли ми вже знаємо причинний алерген, є такий метод лікування, коли ми можемо повністю вилікувати людину, аби значно зменшити симптоми протікання цього захворювання. Це є специфічна імунотерапія. Суть цього методу – це лікування алергенами від менших доз до більших. Ми привчаємо імунну систему людини не реагувати на ці алергени. Отак ми можемо запобігти захворюванню і виникненню загострень. Якщо алергію не лікувати, вона може призвести до виникнення бронхіальної астми, набряку квінки, судом, порушення дихання, зниження температури тіла. А ці стани погрожують життю людини. Щоб уникнути усіх цих наслідків, лікарі наголошують, не недооцінюйте алергію як хворобу і звертайтесь до медиків, які допоможуть вам впоратись із недугою і полегшать ваше самопочуття.